Українка Еліна Світоліна – третя ракетка світу. В оновленому рейтингу жіночої тенісної асоціації вона піднялася на одну сходинку. У топ-100 WTA поліпшили свої позиції ще три українки. Леся Цуренко – на три позначки, тепер вона на 40-му місці. Катерина Бондаренко піднялася на 14 позицій і стала 80-ю. На одну сходинку вище перемістилася Катерина Козлова, вона 85-та. Очолила рейтинг найсильніших тенісісток світу Каролін Возняцькі з Данії.